Дякую, що не перемикаєте канал Європейського міста. Це програма «Київ Лайв». Ми продовжуємо. В другому блоці будемо говорити про таке. Припутні, кіборги, червоний, скандальний, мир вашому дому. Все це назви українських фільмів, які почали збирати глядачів і привчати до українського кіно. Звичайно, можна було б продовжити щодо нас. Минулорічні поштовхи були не випадковими. Динаміка розвитку українського кінематографа в цьому році стала ще виразнішою. Наразі про прем'єру оголосили близько 40 стрічок. Жанри найрізноманітніші. Постмодерністський жлоб-арт і сімейне фентезі, і історичний екшен і багато-багато більше. Але ось найбільше стрічок, щоправда, про російсько-українську війну, їх щонайменше 7. Отже, про сучасне українське кіно та його розвиток будемо говорити з нашими поважними гостями. Сьогодні у нас у студії Пилип Іллєнко, голова Державного агентства України з питань кіно. Вітаю вас. Доброго дня. А також Олег Фіалко, кінорежисер, сценарист, народний артист України, член-кореспондент Національної академії мистецтв України. Вітаю вас. Шановні глядачі, користувачі Фейсбуку та Твіттеру, долучайтеся до обговорення в цих соціальних мережах на сторінках телеканал «Київ». Дайте відповідь на запитання. Чого бракує українському кіно? Грошей, досвіду, акторів і режисерів? Можливо, у вас є ваші варіанти відповіді, теж їх пишіть або ж телефонуйте і ставте заразом запитання нашим гостям і, звичайно, висловлюйте свої думки, будемо чекати. 223-09-71. Долучайтеся. Панове, насамперед я хотів би поцікавитися, даруйте вашою футболкою, якщо я не помиляюсь. Олег Сенцов. Олег Сенцов. І якщо ми будемо говорити про кіно, ну, це неможливо не згадати, що зараз відбувається. Ну, фактично, вся світова спільнота не лишень у сфері кіно, але і політики б'ють, ну, фактично, в набат. І варто згадати про нього. Ну, я не знаю, вже так багато про нього говорили, але ще більше треба говорити. Я вам можу сказати єдине, що я був з ним знайомий, і він тільки тоді починав ту свою першу картину, зробив її. І чомусь звернувся до мене в тому числі. І коли я подивився ту картину, то я був вражений і навіть радив своїм колегам подивитися, тому що він був не професіонал, перша картина повнометражна, і вона була, ну, просто незвична з усіх боків. І дехто з колег, не буду це говорити, казав мені, що та ну як це можна дивитися, це взагалі не кіно і тому подібні речі. А потім він почав додавати, і він би зняв, я думаю, ще більш професійно вже на своєму рівні. Але те, що трапилось, і те, що, щоб не говорили, там замахи, якісь спроби, якісь думки. В зв'язку з тим, що я з ним кілька разів зустрічався, я зрозумів, що ця людина муху не може вбити, на превеликий жаль. Він мужчина, але от він такий, така людина, що у нього немає агресії, у нього немає злості, у нього навіть у тих випадках, котрі бували в творчості з ним, і він так дивився на це дуже толерантно. І тому ці його звинувачення, вони взагалі дикі. Я вже не кажу про те, що взагалі все там дико. А та його мужність, котру він проявляє сьогодні, вона варта багато чого. І я не знаю, хоч ми завжди кажемо, що робиться багато, я думаю, що робиться ще замало. І в першу чергу робиться замало нашими політиками. Тому що ми сподіваємось, продовжуємо сподіватися на Захід, на якихось підтримку там митців на Заході і тому подібне. Треба шукати, ну, я не буду рецепти казати, я не я політик, але, на мою думку, ще не зроблено і 70% того, що можна було зробити. Ну, іноді краще послухати рецептів від людини, не політика, а фахівця своєї справи, можливо, ці рецепти навіть політичній складові інколи буде значно кращими. Ну, мене дивує, наприклад, коли нам повідомляють, що взяли там в полон тих чи інших росіян, а потім ми чуємо, що їх відпустили тим чи іншим чином. Я вже не кажу, що ми весь час, менша вартість у нас така, ми її диктуємо на весь світ. Якщо ми когось взяли в полон, і взяли в полон людину там більш-менш відому, то можна безпосередньо зразу вимагати якихось поступок від Москви. Можна, а не чекати, коли ми там, умовно кажучи, мого колишнього там друга Микиту Михалкова візьмемо в полон і будемо диктувати, що давайте Микиту Михалкова. Ну, я думаю, що ви абсолютно, можливо, праві, але ви перебільшуєте, очевидно, те, наскільки наші сусіди цінують своїх співгромадян. І
я хотів би продовжити ваші тези, але сказати, що мені все-таки здається, що питання звільнення Олега Сенцова – це не те питання, в якому може вирішити, яке може вирішити дія саме української сторони. Це і Олег, і інші українці, які зараз в кремлівських тюрмах, це політичні заручники. Тобто це не просто політв'язні, це саме заручники, яких тримають для того, щоб залякати всіх інших, для того, очевидно, щоб отримати важіль впливу на ситуацію. І впевнений, що нам треба продовжувати боротьбу за звільнення Олега, але ми маємо чітко усвідомити, що те, що робить Росія, воно вийшло за межі давно і правової, і вийшло за межі навіть просто якоїсь міжнародного права, міжнародної навіть дипломатії. Це суто вже терористичний акт захоплення заручників. І абсолютний цинізм, абсолютний, з усіх боків. Ну, до війни досить багато стрічок знімалося росіянами в Україні і спільне виробництво. Зараз, ну, напевно, це мізерний відсоток, чи ні? Ні, якраз доволі багато знімається. Звичайно, це стрічки, які в основному це телевізійні серіали, без державної підтримки, звичайно. Але в Україні продовжує зніматися чимала кількість фільмів, які знімаються з московськими акторами для ринку Російської Федерації, експортуються. Держава не регулює питання дозволів на зйомки. Держава регулює питання доступу до ринку телеринку, до кінопрокатного ринку. Там можна обмежувати присутність відповідно до чинного законодавства тих чи інших фільмів, які або пропагують російську державу, або створені за участі осіб, які внесені в так званий чорний список, або створені Російською Федерацією після 2014 року. Але зйомки самі по собі держава не може контролювати. Це відбувається на розсуд суб'єктів господарювання. Єдине, що треба відмітити, що на сьогоднішній день дуже багатьом російським акторам заборонений був в'їзд на територію України. Ну, це питання взагалі, як на мене, воно дуже тонке. Скажімо, у мене є друзі, залишилися друзями в Росії, там і режисери, і актори, і тому подібне. Але, скажімо, я багато років був головою, приклад, головою оргкомітету, є відомий фестиваль «Крок», це фестиваль анімаційного кіно. І він, хто слідкує за ним, один рік проходив в Україні, один рік в Росії. Були два засновники фестивалю цього. Хоча багато країн, там бувало 50-70 країн брали участь. І коли почалась війна, це я не кажу, що героїзм. Я зразу відмовився. Він тепер проходить тільки в Росії. І мені мої колеги кажуть, ну Олег, ну там приїздять твої друзі, всі вітання передають, ну там гарні люди, вони проти Путіна, проти... Я кажу, я не можу там бути на тій території, не тільки на фестивалі, я не можу туди поїхати. Тому що, ну вибачте мене, я й футбол, якщо дивлюсь, коли там грає російська команда, вони не винуваті. Я вболіваю проти них, з ким вони не грали. Ну, вони такого наробили з моїм народом, що... Згадував я на початку про стрічки, про Україну, про війну. Є, було багато думок, особливо на початку, коли все починалося, що не варто, недоречно знімати. Хтось навпаки зауважував, що ні, це потрібно нести, вивести на великі екрани, розповісти, що там. Ви схиляєтеся більше до яких думок, пане Олеже? Ви маєте на увазі знімати про сучасність, так, про війну? Ну, я вважаю, що треба знімати завжди, як писали класики, знімати гарно, про що б не йшлося. Інша справа, що це не завжди виходить, бо стає кон'юнктура на заваді і подібні речі, і у нас вони також трапляються. Але тим не менш, ну, нам треба йти в активний наступ, нам треба людям розповідати. Тому що сьогодні вийшов, у мене тут, в Києві, питають, а хто це? Я кажу, Сенцов. Ну, є такі люди, ну я їх не звинувачую. А хто такий Сенцов?
Хоча з усіх приймачів, газет, журналів, всі вже на Заході всі знають, хто такий Сенцов. Я думаю, все населення вже Заходу знає. А у нас навіть, тому нам треба в гарному розумінні слова пропагувати це. Інша справа, я з цього почав і до цього знову повертаюсь, треба робити на дуже високому рівні. Інакше ми можемо зробити зворотній ефект. Ну, я хотів би сказати, що знімати під час війни про війну дуже важко. І всі, хто це роблять, вони розуміють той ступінь відповідальності свій як художників за те, що вони беруться за таку болючу тему, яка для всіх ще не стала предметом якогось історичного дослідження. Це те, що сьогодні відбувається, сьогодні кожен день когось з наших захисників там вбивають або поранюють, і це все стало частиною нашої реальності. Тому братися за таку тему – це дуже складно. Але з іншого боку, є дуже великий запит в суспільстві на це. І успіх фільму «Кіборги» і на екранах кінотеатрів, і на телевізійному екрані показав, що суспільство прагне дивитися про себе, воно хоче бачити своїх героїв, воно хоче бачити новітніх українських героїв на екрані, і це треба втілювати. Але ми знімаємо фільми не тільки про війну, і я б навіть так сказав, не тільки про цю війну, яка триває. Є і війни інші, які ми повинні висвітлювати для того, щоб повертати історичну правду, для того, щоб ми могли мати повноцінний такий не тільки культурний дискурс, пов'язаний з сучасністю, але й з нашою історією, яка фактично багато років була заборонена до вивчення або мала подаватися в викривленому ідеологічному такому цензурованому варіанті. Але при всьому цьому сказаному я переконаний, що в складні часи люди також звертаються до кіномистецтва як до певних таких речей, які мають компенсувати їм щось. Наприклад, вони мають принести якийсь позитив, вони мають створювати соціальний оптимізм. Тому серед тих фільмів, які зараз знімаються в Україні і за підтримки Держкіно, більшість фільмів знімається за підтримки Держкіно, є абсолютно несподівані для нас жанри, які раніше не так часто ми робили. Це багато комедій і мюзикли. І навіть містичний трилер, можемо його навіть назвати сміливо, перший український, один з перших українських хорорів. Принаймні, це перший точно хорор, створений за державної підтримки. Я тільки хочу додати кілька слів до тези пана Пилипа. Ну, дійсно, якщо відстань є між якимись подіями серйозними і тим, що відбувається потім на екрані, то краще дивитися. От, скажімо, я не буду ревізувати «Кіборги», глядач вже відповів на це своїми гривнями і тому подібне. Але, як мені здається, якщо б цей фільм знімався трошки пізніше, то і у режисера, і у драматурга знайшлись би мотиви трошки більш глибинного підходу. Ну, це добре, що всі бійці хочуть завтра йти в бій, і сьогодні, і через 10 хвилин. Але ми ж знаємо, навіть по телеканалах, навіть по розповідях, коли ми зустрічаємося з бійцями, не все так просто там відбувається. І скажімо, це я просто умовно зараз скажу, ну скажімо, через там годину, через добу буде наступ наш, і хтось з бійців каже своєму колезі, оце зараз позвонила сестра і сказала, у мами онкологія, 4-5 днів залишилося жити. Це вже точно вже останній вирок лікарів. Я не знаю, що робити, а той йому каже, треба поїхати, це ж мама. Він каже, ну я вже поїду. Тобто виникає хоч якась конфліктна ситуація. Тому що там, як на мене, сьогодні вже фільм знято, дуже все ну, так зроблено, ну, в хорошому, гарному розумінні слова, там, гламурно, скажімо. І повторюю, це, мабуть, тому, що вони поспішали, вони хотіли відтворити, вони хотіли дати достовірність. Це їм все вдалося, але глибинного такого підходу, якщо хотілося б мені побачити, ну, їм заважав, мабуть, те, що паралельно все відбувається в житті. Отже, наші журналісти зробили добірку українських кінострічок, які вийдуть на екрани вже восени. Подивимося і продовжимо обговорення.
2018 року Держкіно отримало більше 500 мільйонів гривень на розвиток вітчизняного кінематографу. Більш ніж 40 фільмів, створених за допомогою держави, вийшли або мають вийти на екрани. Ось деякі з них. «Коли падають дерева» режисера Марисі Нікітюк. Бюджет – 20 мільйонів гривень. Дебютна повнометражна робота відомої режисерки короткого метру про кохання юної дівчини Лариси та молодого бандита Шрама. Треба угождати людям! Інакше ти нічого не отримаєш! Драма в стилістиці магічного реалізму стала одним із переможців конкурсного відбору Держкіно та отримала від держави 10 мільйонів гривень. Прем'єра в Україні відбудеться 20 вересня. Фільм «Дике поле» Ярослава Лодигіна, бюджет 30 мільйонів гривень. Дебютна робота режисера за мотивами відомого роману українського письменника Сергія Жадана «Ворошиловоград». Головний герой Герман повертається до міста свого дитинства, щоб провідати брата. Виявляється, що братів бізнес відібрали місцеві мафіозі, і історія набирає нових обертів. Що хочеш, то й ділай. Тепер ти хазяїн того щастя. Прем'єра фільму 11 жовтня. Скажене весілля режисера Влада Дикого, бюджет стрічки 11 мільйонів гривень. В центрі сюжету Василь Середюк, консервативний голова районного клубу культури. Його старша донька Катруся повідомляє, що виходить заміж за французького кардіохірурга Франсуа, який виявляється темношкірим хлопцем. Дорога моя донечко, і ти, зять. У стрічці знялися зірки української естради, ведучий Юрій Горбунов, співак Монатік, продюсер Потап та інші. На шалене весілля ви зможете подивитися вже 4 жовтня. «Позивний Бандера» – стрічка режисера Зази Буадзе із бюджетом майже 40 мільйонів гривень. Фільм повертає нас у події осені 2014 року. Звідки ви? Місцево. Тепер вони мене називають Бандерою. Так в тебе ж позивний Бандера. Ну, не Бандера. В зоні АТО група розвідників на чолі з досвідченим капітаном Антоном Саєнко, позивний «Бандерас», намагається запобігти диверсії і знешкодити російського підривника. Завдання важке, до того ж події відбуваються біля рідного села Бандераса. Стрічка вийде в прокат 11 жовтня. Ну що ж, будемо чекати, власне, на прем'єри і чекати, що, як ви зазначили, що глядач проголосує гривнею, квиточком і віддасть перевагу тому чи іншому, але українському фільмові. Пилипе, що стосується ось комедії, розважального такого жанру, як тут у нас справи? На якому рівні українські комедійні стрічки, скажімо, там можуть конкурувати або ж ні з своїми закордонними аналогами? Ну, по-перше, хотів би продовжити трошки тему, яка була в сюжеті, і сказати, що до кінця цього року буде що мінімум 19 прем'єр повнометражних ігрових українських фільмів, з них 16 – це ті, що створені за підтримки Держкіно. А відповідаючи на ваше питання, я хочу сказати, що якщо взяти от практику європейських ринків, в будь-якій країні саме національні комедії є хітами, найбільше заробляють грошей серед цих національних фільмів і є, як правило, тими фільмами, що можуть конкурувати за бокс-офіс з американськими фільмами, які, ну, звичайно, домінують на всіх ринках. І в тому числі вже це сталося і в Україні минулого року. Це був перший український фільм, взагалі, по-моєму, за весь час незалежності, який окупився вже в комерційному прокаті, тобто повернув кошти, які були витрачені на його виробництво, і приніс прибуток своїм продюсерам. Це був фільм «Зіть за контрабас». Крім того, ще було кілька успішних прокатних комедій, це «Інфоголік». І цього року, ну і ще після цього були «Свінгери», які теж, до речі, стали комерційним успіхом. Тобто саме комедії сьогодні здатні повертати гроші, тому що вони мало коштують у виробництві. І вони, гумор, він взагалі дуже локальний. Тобто його дуже важко як експортувати, так і імпортувати. Тому якраз, якщо ми побачимо, там, подивимося комедії, які працюють по цілому світу, там дуже обмежений гумор, тільки той, ті жарти, які зрозуміли абсолютно всім, в основному вони, це або якісь геги, або пов'язані з сексом, або з насиллям жарти. Якщо гумор стає більш складним, він завжди локалізується. І
Він побудований і на грі слів, і на якихось архетипах, які зрозуміли тільки ну, в певні культурні спільноти, там, всередині певного соціуму. Тому комедії – це дуже перспективна історія, і ви бачите, що цього року теж їх буде чимало. Це вже анонсований, значить, «Скажене весілля», mm-hmm. і ще наступний фільм, який робить Дзідзьо, і «11 дітей з Моршина», які роблять продюсери фільму «Дзідзьо контрабас». Ну, і «Він і вона» – це фільм 95-го кварталу, до речі, який підтримало також Державне агентство України з питань кіно. Що комедій цього сезону до кінця року буде багато. І також ми плануємо цього року випустити напередодні Нового року ще й таку новорічну різдвяну казку, яка теж буде мати багато гумору, там, і музики, і всього того, що хочеться бачити на Різдво. Є дзвінок у нас. Доброго вечора. Слухаємо вас уважно. Алло, добрий вечір. Так, будь ласка, говоріть. Ви в прямому ефірі. Меня слышно, да? Чудово чуємо, будь ласка. Город Київ, Єлена. Я хочу вам сказати, що не все так хорошо, вот как думают режиссер и артист. Все очень плохо. Кино не должно быть политическим, искусство не должно быть политическим. Нужно все... Просто сейчас перекрыто телевидение. Я не могу посмотреть свои любимые фильмы «Война и мир», «Мастер и Маргарита», «Братья Карамазовы» и множество других фильмов. То, что сейчас ставится, смотреть невозможно. Это просто трата денег из бюджета, вот и все. Нельзя людей заставить думать так, как думает вот этот режиссер. Каждый человек не может стать обезьяной из человека, поймите это. И обезьяну нельзя сделать человеком. Извините. Почули ваші думки, є інтернет, можете, я думаю, без проблем. Ні, ну, можна відповісти. Так, будь ласка. Ну, кожен має право на свою точку зору, але коли ми спочатку говорили, ми не говорили про політичний фільм, ми говорили про те, що йде війна, mm-hmm. і чи треба знімати, чи не треба знімати, і це якась кількість фільмів. Не я, не голова Держкіно, не наполягав на тому, що всі 100% треба знімати тільки. Це з одного боку. Ну, а з другого боку, ну, що коментувати? Ну, і, от позвонила, мабуть, симпатична жінка, і це її право любити ті чи інші фільми, але крім вище названих фільмів, є ще фільми і французькі, і іспанські, і американські, і різні, дуже гарні, і не гірші, ніж ті, що вона назвала, і не в тому річ. Але продовжуючи... Але симптоматично, що названі були тільки російські. Так, ну це ж ми розуміємо, про що, ну давайте знову повертатися до того, що Донбас нас не слишить, і тому подібні речі. Я сам з Донбасу, між іншим. І своїм землякам завжди, коли все це починалося, казав, це я маю право говорити, що Янукович мене не чув. Мене він не чув. А я живу в Києві. А ви кажете тепер, що ну, не хоче, а то знову хтось позвонить, скаже, mm-hmm. що ми про політику. У вас тут політики бувають. До речі, фільм, наприклад, «Свінгери» був не про політику. Та от я ж хочу продовжити про комедію, взагалі про жанрове кіно. Скажімо, ну як на мене, я не знаю там думки голови Держкіно. От скажімо, мені дуже було цікаво, що з'явився такий, звідки він з'явився, я не знаю, режисер Непеталюк, котрий зняв спочатку «Кров'янку», короткометражний фільм, дуже цікавий фільм, а потім зняв «Припутні». І я був на академії. Ну, я не хочу, у мене, як то кажуть, свічку не тримав. Але коли йшли об'яви кожної номінації, там, де «Припутні» значились, то зал, а в залі переважно були академіки, ну, були запрошені, аплодували «Припутні». Тобто, то ті люди, котрі голосували за цей фільм. На превеликий жаль, я повторюю, ми, мабуть, ще далеко нам до демократії, і в цьому багато є причин. Але, як на мене, це дійсно людина, котра зробила два фільми, я з ним, можна сказати, навіть і не знаю. Ну, десь там пересікалися. Але те, як він робить, те, як він володіє професією, який у нього смак –
як він працює, взагалі по всіх компонентах фільму. І якщо б, я не знаю, це, на мою думку, залежить від Держкіно, підтримувати, скажімо, того ж Непетрюка, то я впевнений, він універсальну комедію. Він цей фільм, можливо, не піде в Іспанії, у Франції, дійсно, я погоджуюсь, що там зовсім інші якісь соціальні чекання і реакції на зовсім інші геги. Але перед нами є можливість от прямо з цим митцем робити наступні кроки. І я впевнений, що завдяки його майстерності і професійності такої високої, то можна чекати. Ну, до речі, от його наступний фільм має вийти в прокат 27 грудня. Да? Він уже... 11 дітей зморщено. У мене тут шпаргалка коло того. Так що вже взялися. Але, на жаль, правда, цей фільм, на жаль, чи може навпаки, це добре, що з'являються і незалежні фільми, які без державної підтримки створюються. Цей фільм – це суто приватна ініціатива. Ну, дай Бог Аркадію... Удачі, ми тримаємо за нього кулаки. Як той казав, я ще не покритикував, а вони вже виправляються. Є ще дзвінок. Доброго вечора, слухаємо. А, на жаль, зірвався. Телефонуйте, поспілкуємося обов'язково. Як у нас справи з мультиплікацією? Бо свого часу українська школа мультиплікації за часів Радянського Союзу гриміла, була відомою не лише в СРСР, а й далеко за її межами. Наразі, що маємо з мультиплікацією? Ну, до речі, по-моєму, якщо я не помиляюсь, цього року ми святкуємо ювілей знаменитого мультиплікаційного фільму Давида Яновича Черкаського «Острів скарбів», на якому я переконаний, що не одне покоління вже було виховано, як і на інших його фільмах, таких як «Капітан Врунгель» і «Доктор Айболіт». Але сьогодні ми, в принципі, можемо засвідчити, що українська анімація стрімко відроджується. Буквально в суботу закінчився міжнародний кіноринок у Франції, саме анімаційний в місті Ансі, найбільший, мабуть, в світі ринок анімаційної продукції. Там свою продукцію представляло вже 14 українських кіностудій. Анімація, на відміну від комедії, якраз є тим продуктом, тим контентом, який добре експортується, добре йде на інших ринках. І за останні два роки українська анімаційна індустрія зробила два знакових фільми великих. Повнометражні 3D-анімаційні фільми «Микита Кожем'яка» спочатку, який вийшов в прокат в 16-му році, ну, як на той момент, він зібрав дуже достойну, серйозну, рекордну касу, і глядачам сподобалося. А цього року, ну, був просто вже це суперуспіх. «Викрадена принцеса» встановила рекорд для касових зборів анімаційних фільмів. В перший вікенд вона побила всі американські фільми. Вони за перший вікенд стільки не збирали, скільки зібрав український анімаційний фільм. Він вже проданий на багато ринків інших. Якщо я не помиляюсь, в Китаї там просто... В Китаї, наскільки мені відомо, вже теж... Супер було сприйняли. Проданий, ще не демонструвався він там, але вже проданий. Але він пройшов вже на великій кількості ринків. Анімація – складніша історія, ніж ігрове кіно. Суто технологічна, вона потребує і серйозніших ресурсів. Тобто кошторис, наприклад, фільму «Викрадена принцеса» був близько 100 мільйонів гривень, з яких держава приблизно 20% надала, решта – це були приватні інвестиції. І наразі у виробництві є ще кілька повнометражних анімаційних фільмів, зокрема, екранізація класичного твору Лесі Українки «Лісова пісня», «Мавка». І дуже цікава робота режисера-аніматора Анатолія Лавренішина «Віктор Робот». Це, я думаю, що буде також дуже цікава авторська така вже повнометражна історія. І... Продовжимо, даруйте. Є дзвінок. Доброго вечора, слухаємо. Говоріть, будь ласка. Алло. Так, будь ласка, говоріть, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Прошу. Добрий вечір. Сегодня вот прозвучало, что русские фильмы угрозу Украине приносят все. Но вот вы мне объясните, такие фильмы, как «Максим Перепелица», «Иван Бровкин», старые фильмы, какие они могут нести угрозу? Вот скажите.
в поисках капитана Гранта. Какая здесь угроза? Їх ніхто не забороняв. Їх ніхто не забороняв. Їх просто українське приватне телебачення не показує, тому що український глядач, який дивиться телебачення, хоче дивитися, очевидно, те, що йому показують. Тому ваша така стріла критична не до Держкіно, точно ніхто ці фільми не забороняв. Ну, а якщо хтось хоче, то ще раз наголошую, інтернет дозволяє подивитися що завгодно. Даруйте, про мультиплікацію. Ну, власне кажучи, я практично завершив розповідати про те, що відбувається на ринку анімації. І в цьому процесі держава, очевидно, має відігравати серйозну роль. І зараз ми активно спілкуємося в принципі, з Міністерством культури і з новим керівництвом легендарної української кіностудії «Укранімафільм» щодо того, як, що треба зробити для того, щоб вдихнути нове життя в цю кіностудію, як, до речі, і в інші державні кіностудії в Україні. І, власне кажучи, яким чином підтримувати розвиток анімації, тому що з боку держави це не має бути лише пряме фінансування, власне кажучи, виробництво фільмів, дуже важливо також навчання. Це, до речі, стосується не тільки анімації, тобто підтримка освіти. Сьогодні це дуже такий проблемна ланка. Немає технічної бази нормальної для навчання студентів. І фактично вони вчаться знімати кіно, а сьогодні це дуже інновативна індустрія. На пальцях, якщо є в них батьки, які можуть купити там комп'ютер сучасний чи фотоапарат, значить їм повезло. Якщо немає такої можливості, значить їм якось треба викручуватися. Це величезна для нас проблема. Я можу тільки дещо додати. Скажу вам, що, як на мене, в зв'язку, і ми завжди від цього, мені здається, від цього треба починати. В зв'язку з тим застоєм, котрий був в українському кіно більше 20 років, і вийшла девальвація. Якісь люди пішли в інші світи, якісь люди змінили професію, а технології з'явилися нові, і вони стосуються всього кінематографа, в першу чергу анімації. І той факт, що сьогодні знімаються вище названі фільми і більше фільмів, я не знаю, чи змінилися зараз підходи, раніше Держкіно мало право фінансувати 100%. Зараз так само, просто так само, вони... Ти не захотіли, я розумію. От, і я навіть здивований тим, що відбувається, в гарному розумінні цього слова, що якісь сплески такі серйозні. Інша справа, що це стосується і анімації, і взагалі мистецтва, і кіномистецтва, в першу чергу, що треба тематично нашим митцям думати. Скажімо, покійний, забув прізвище, склероз, Володя, як фільми про козаків, як куліш варили, як там футбол грали і тому подібне. Дахно, Володя Дахно. Дахно. От, царство небесне йому. І от він тоді знайшов ту нішу, котра була зрозуміла, українська ментальність наша і гумор його, воно лягло 2, 3, 5 в одному вийшло. І ці фільми користувалися, і, думаю, і сьогодні користувалися навіть в інших країнах. Просто скористаюся цією нагодою, знову розбити рекламну паузу. Якраз зараз завершується робота над продовженням серії про козаків. Вже, звичайно, з іншим режисером, але над ними працює той же художник Едуард Кіріч, який працював і над оригіналами. Тобто ця історія продовжується, і вже незабаром глядачі побачать. Я думаю, що це не для кінотеатрів буде, для телебачення. Але вже побачите і нові серії знаменитих легендарних козаків. Вони так і залишаються, чи? Вони залишаються без змін, просто в них нові пригоди, потрапляють в нові ситуації. Тобто за стилістикою, візуально, це буде в тому ж стилі. Тут боротьба, між іншим, з меншовартістю, котра до нас весь час нам... і навіть в телефонних дзвінках, що коли ми, скажімо, серйозно на котурнах знімаємо про козака фільм, може бути успіх, але можуть і посміятися, що там Ісус Христос, як нам кажуть, також українець спеціально. А коли ми сміємось, як робив це Дахно, і Кіріч, і тому подібні речі, і робимо це так якісно, то я впевнений, що це буде мати свій зиск і економічний,
технічний і творчий, який завгодно. Наші журналісти запитували у киян їхньої думки, чи розвивається український кінематограф. Послухаємо і продовжимо. Думаю, що розвивається, намагається розвиватися, але, по-моєму, недостатньо средств у нього для цього. Мені здається, все-таки розвивається, адже якісь фільми знімаються, але я не є ярим фанатом цих фільмів. Я більше люблю Голлівуд, таке щось. Мені здається, щось продвигається вперед. Ну, немножечко лучше становится, более современнее, но в то же время как украинский стиль такой, все на национальном языке, ну, мне кажется, лучше становится. Я вважаю, що все-таки український кінематограф якби вартий уваги і може конкурувати з зарубіжними. Як такого кіно у нас поки що немає. Серіали про мінтів знімають, ну, то таке. Такого достойного кіна ще я не бачив, щоб було на сьогоднішній момент. Ну, ось так, різні думки. Щодо підтримки Держкіно, як обирають стрічки режисерів, яким варто допомогти? За яким принципом? Ну, це конкурсний відбір, який здійснюється незалежною комісією експертною. І здійснюється абсолютно відкрито, в два етапи. На першому етапі експерти вивчають весь пакет документів проєкту, а це далеко не тільки сценарій, це багато інших речей. І на другому етапі відбувається так званий пітчинг у вигляді презентації захисту проєктів. Це відбувається публічно, це може відвідати будь-яка людина, якщо там будуть вільні місця, в одному із кінотеатрів. Це заздалегідь анонсується, це також транслюється онлайн в інтернеті. Вже три останні конкурси були продемонстровані онлайн. Потім ці всі презентації зберігаються також на нашому YouTube-каналі Держкіно. Кожен може підняти цей архів, переглянути. І відповідно до результатів цього захисту, цього пітчингу так званого, складається з експертних оцінок рейтинг кінопроєктів. І далі просто все залежить від того, який є бюджет. Якщо він достатньо великий, запускається більше фільмів, ну, вибираються по мірі, скажімо так, від найвищого балу і кому от вистачило грошей. Тому, як то кажуть, повезло. Ну, як правило, везе багатьом. От з останнього конкурсного відбору ми отримали 282 заявки. Другий тур пройшло приблизно 170 фільмів, з них 78 за результатами конкурсного відбору було включено в програму виробництва, тобто це вже документ, який дає підставу на отримання грошей. І вже значна частина була профінансована, зараз знаходиться в роботі. Це тільки з останнього конкурсного відбору. Зараз відбувається певне реформування на підставі нового закону про державну підтримку кінематографії, створюється додатковий наглядовий орган, це посилить прозорість розподілу державних коштів. Це буде рада з питань кінематографії. Це вже буде не експертна рада, а саме рада, яка буде ухвалювати принципове рішення, так чи ні, підтримувати чи не підтримувати той чи інший проєкт. Але по суті процедура залишиться така сама, тобто будуть експертні комісії, буде відкритий конкурсний відбір. Ну і треба сказати, що паралельно тепер фінансуванням стрічок патріотичного характеру також займається Міністерство культури. Зараз якраз відбувається конкурсний відбір. На минулому тижні був дедлайн подачі робіт, і у них теж є серйозні ресурси тепер на підтримку українського кіно. Ну, кіно не з дешевих процесів і у виробництві, і грошей, напевно, ну, їх ніколи не буває забагато. Ось і глядачі, кияни, яких запитували наші журналісти, теж жіночка, якщо я не помиляюся, сказала, що недостатнє фінансування. Цих коштів, чи достатньо їх? Звичайно, хотілося б, напевно, більше, але... Ви знаєте, по-перше, ну, треба віддати належне, що порівняно з минулими роками це значні суми, суттєві. І я думаю, що результат кожен бачить, хто ходить в кіно і дивиться телевізор. Але крім, власне, створення фільмів,
треба інвестувати і в інші речі. Як і будь-яка індустрія, кіно – це не тільки створення продукту. Це і його дистриб'юція, це його промоція, популяризація, це і банально демонстрація. Тобто треба мати кінотеатри. У нас в Україні сьогодні всього 512 кінозалів. Вдумайтеся, на 42 мільйони людей у нас 512 залів. В основному вони сконцентровані в місті Києві. Є величезна кількість населених пунктів, де взагалі нема кінотеатрів. Там людям, щоб піти в кіно, купити квиток кіно, спочатку треба купити квиток там на потяг, на автобус, я не знаю, там на щось іще, і на маршрутку. І це майже нереалістично, що вони підуть в кіно. Тому новий закон, який разом з індустрією ми лобіювали, в хорошому сенсі цього слова, він був ухвалений Верховною Радою, підписаний президентом, він передбачає також фінансування і таких речей, як промоція, популяризація фільмів, підтримка розвитку кінотеатрів в малих містах, ну, населення до 250 тисяч людей. Він також передбачає фінансування освітніх проєктів, він також передбачає субсидії для відновлення і збереження нашої культурної спадщини в галузі кіно, тому що на сьогоднішній день значна кількість фільмів, які є класикою українського кінематографу, вони відсутні в гарній якості, просто цифрові. І це також певний серйозний виклик. Ну і не треба забувати і про якісь речі, пов'язані там з фундаментальними дослідженнями в галузі кіномистецтва. І це все є частини кіноіндустрії. Для того, щоб індустрія функціонувала ефективно, це має розвиватися все, а не тільки одна ланка – створення. Створення сьогодні найбільш динамічно те, що розвивається. І дійсно фінансування є значне, хоча, звичайно, і ви правильно підмітили, грошей ніколи не буває забагато. Завжди є куди рости, особливо, якщо ми говоримо про те, що глядач хоче бачити, наприклад, якісь епічні історичні драми. Це дуже дорого у виробництві, неймовірно. Пане, так, я хочу, якщо дозволити, дві речі сказати. По-перше, по питанню відбору проєктів. Я свого часу був членом експертної цієї ради і навіть головував там кілька сезонів. І тоді був «Білий ворон», і зараз продовжую бути. Я розумію, підхід такий юридично-бюрократичний, є закони, є положення і тому подібне. Але мені тоді здавалося, і зараз здається, що ми це знаємо, що людина неталановита за допомогою ліктів своїх пробивається, своїх чи продюсерських, і тому подібне. Таке нерідко буває. А людина талановита нерідко, навіть не подає проєкт. Тобто, що я маю на увазі? Я тоді пропонував і зараз пропоную, зараз користуючись нагодою, що Володар Шкіно тут. Йде захист дипломних проєктів. Вже, слава Богу, у нас якась кількість вузів є. Треба, щоб там були експерти. І вже там бачили і пропонували майбутнім, можливо, там вродам і тому подібним митцям, котрі про себе на весь світ заявили. І ще справа, щоб потім нічого не трапилось. Ну, то окрема розмова. Уже там відбирати їх, уже там їм пропонувати, бо деякі з них, вони ще діти, вони ще не знають, вони чутками користуються, що там так, не так все робиться демократично і тому подібне. Тобто це дуже серйозне для мене питання цього підходу. І друге питання, котре ви зачепили, прокат. Ви знаєте, приймаються різні у нас закони, іноді і гарні навіть. І от що стосується кінематографу, на превеликий жаль, як я його бачу, як я розумію, дистриб'юція і прокат, вони в жахливому стані. І справа навіть не в тому, не тільки в тому, що мало кінотеатрів. Продовжують по інерції більшість прокатників, більшість дистриб'юторів просувати ті фільми, котрим не треба реклама. Американський фільм писали, там Хопкінс там, чи хто, і люди йдуть. Ну, як от зараз глядачі казали, там брали інтерв'ю. А український фільм, з багатьма причинами, його треба рекламувати, його треба подавати. Вони в цьому не зацікавлені. І тут треба шукати інші підходи. Від навіть якихось штрафних санкцій до якогось заохочення. Ну, знов-таки, ви не встигли покритикувати, я вам відповідаю. Значить, буквально перед цим ефіром в день у нас була важлива дуже робоча така зустріч, нарада в антимонопольному комітеті України, яка була присвячена саме цій темі. Тобто забезпеченню рівного доступу українського культурного кінопродукту
до ринків його збуту, зокрема кінотеатрального ринку. Там були присутні і найбільші дистриб'ютори, і очевидно, що є підстави говорити про те, що можливо, слово «можливо» я сказав для того, щоб на мене в суд не подали, можливо, ринок є монополізований. Тобто є компанія, яка займає більше половини ринку і фактично диктує. Ну, принаймні, має таку теоретичну можливість. І це потребує проведення серйозного дослідження цього ринку. І це якраз зараз робить антимонопольний комітет. Угу. Ми дуже вдячні антимонопольному комітету України за таку роботу. Це було зроблено на підставі звернень народних депутатів України. І ми чекаємо якби завершення цього ґрунтовного, серйозного дослідження, яке дозволить говорити, чи є в якоїсь компанії монопольне становище на ринку, чи її нема. Чи є якісь проблеми, які потребують вирішення з боку, з точки зору захисту економічної конкуренції на ринку. Тому що я, наприклад, і сьогодні там наводив, і можу зараз сказати про дуже багато випадків, коли успішні, комерційно успішні українські фільми, на які йшов глядач, знімалися з прокату, або нерівномірно порівняно з конкурентами розписувалися на сеанси, бо, звичайно, від цього залежить відвідуваність глядача. Якщо тебе ставлять на сеанс об 11 ранку в середу, ну, яка ймовірність, що прийде глядач? Ну, навіть якщо це буде супергеніальний, мега-успішний фільм. А якщо я більше навпаки, я перепрошую, я вам більше скажу за власним досвідом. Не буду називати цей фільм, це вже було кілька років тому. Я був продюсером цього фільму. Всі пороги пообивав, ходив в одну серйозну дистриб'юторську контору України. Нарешті вони цей фільм взяли і розписали Держкіно, тоді ще пана Ільєнко там не було в цій ролі. Розписали його 37 кінозалів. Це сказали на той час, це дуже багато, це 37. А я сам прокатував тут в Києві, в кінотеатрі Київ. І я не пам'ятаю, зібрали ми, здається, там 7 чи 8 чи скільки тисяч за 2 тижні. Невелике, але зібрали. Так от, вони його так розписали, що навіть ті афіші, котрі їм дав за власний рахунок надруковані, і там була помилка, ми планували в один час випустити, а випускали його в інший, пізніше. І попросив їх наклеїти, виправити це, що там не в травні, скажімо, а у жовтні виходить. Навіть цього не зробили. І ставили не на 11 чи, там, годин ранку, а там, я не знаю, перший сеанс в 9.30 чи коли, чи там, 10, там 20. Це був жах. Тобто вони зібрали... Тобто 11 – це ще... Це круто. І вони зібрали, я не пам'ятаю, в 4 чи в 5 разів менше, ніж ми в одному кінотеатрі тут в Києві. І потім мені, ну вони ж праві, вони казали, ну якщо ви знімаєте гарні фільми, тоді вони будуть, знімайте гарні фільми. А що ви зробили для того, що це не гарний фільм? І я питав тоді, ну добре, наш фільм не гарний. А що ви зробили з іншими? Тоді був «Плем'я», було там, ну були фільми. Що ви зробили з цими фільмами? От скажімо, ну наш фільм не гарний. Нічого вони не зробили. Тобто, ну, це пусті слова там про патріотизм, про те, що ти живеш в Україні, про те, що на твоїх очах відбувається. Воно, на превеликий жаль. Але те, що ви робите, я думаю, що може перша крига піде. І все-таки треба відмітити, що дійсно з того часу, як виходив фільм, про який ви говорили, буквально пройшло, якщо не помиляюсь, 3 роки. Але дійсно все-таки вдалося ситуацію виправити. Локалізувати якось. Вона далека до ідеалу, але принаймні суттєві кроки вперед вже помітні, вже вдалося завдяки цим успішним касовим фільмам вперше, завдяки конструктивному діалогу з власниками кінотеатрів і окремих кінотеатрів, і особливо великих мереж, які є бізнес-орієнтованими, але вони вміють слухати конструктивні ідеї. І вдалося налагодити взаємодію по співпраці для того, щоб робити все-таки прокат українських фільмів більш ефективними. І це зразу привело до зовсім інших показників вже по кількості глядачів, і по касовим зборам, і по промотуванню українського кіно. Але, звичайно, от зараз ми стоїмо перед ситуацією, коли, починаючи з, грубо кажучи, 26 липня, у нас буде 19 прем'єр. І це значить, що ми будемо конкурувати вже не тільки з американцями, але і між собою. І в принципі, це, я вважаю, що це нормально. І серед українського кіно має бути конкуренція, бо тільки конкуренція народжує кращий продукт і кращу якість. Дійсно,
абсолютно правильно було сказано. 20 років не було кіно в Україні. Я сам з кінематографічної родини, я бачив, як це все відбувалося, всі залишилися без роботи. Хтось переключився на інші історії, хтось дійсно помер, хтось переїхав в іншу країну. Той, хто помолодше, пішов, перекваліфікувався на телебачення. І сьогодні, ну, так сталося, що більшість, але левова така значна частка режисерів, які ми фінансували останні 2-3 роки, це люди, які знімають свій перший повний метр. Або максимум другий повний метр. І це, от, якби, звичайно, з одного боку це перспектива, з іншого боку, для того, щоб робити гарне кіно, треба мати досвід. Єдиний спосіб його отримати – це знімати кіно. Тому зараз ми переживаємо, в тому числі, хвороби такого зростання нашої кіноіндустрії. Залишається не так багато часу, але є ще дзвінок. Послухаємо глядача. Доброго вечора. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Дивіться, у мене таке питання. Я від'їхав від Києва буквально, ну, там, на кілька кілометрів, там, різні села, міста теж. Взагалі, має практично немає кінотеатрів. І хтось буде відновлювати, чи це тільки приватні підприємці можуть робити, чи держава буде виділяти якісь гроші, чи будуть якісь пільги для тих людей, які захочуть відкрити якісь, ну, не знаю, кінотеатр, кінозал чи ще ж. Ну, це перше питання, напевно, це до пана Ільєнка буде питання, і до пана Олега. У мене питання. Хотів запитатися просто, а який новий фільм, чи, можливо, новий кінопроект якийсь, чи щось інше, ми скоро матимемо змогу побачити від нього? Дякую вам. Ну, я коротко скажу, що так, держава на це направляє свою увагу. Це, звичайно, одна з найбільших проблем наших. І, по-перше, знято було податок на додану вартість квитків, які продають кінотеатри для того, щоб стимулювати і пришвидшити окупність інвестицій, відкриття нових залів. І по-друге, за новим законом, дійсно, я вже про це згадував, передбачена система, за якою будуть надаватися субсидії для того, щоб полегшити відкриття кінотеатрів в населених пунктах до 250 тисяч людей і також на програму створенню мобільних пересувних кінокомплексів, які би могли працювати в селах і в зовсім малих містах. Це робиться. Для цього треба ще деякі зміни в законодавство внести, бюджетний кодекс. Це вже, ну, в такому серйозному робочому процесі, вже в першому читанні навіть ухвалено зміни в цей бюджетний кодекс. Ну і чекаємо далі дії від наших народних обранців. Ну, і... Зрозуміло. Я хочу сказати таке, що кінематограф український, скажімо, 60-ті, 70-ті роки і тому подібне, були у нас дуже великі досягнення, як на мене. І в першу чергу чому? Тому що не буду, тому що тут пан Ільєнко стоїть, у нього родичі, його дядьки і батько були талановиті, і Параджанов, і Миколайчук, і Осика, і Мащенко, і можна пальців не хвати на руках і ногах переліквати. Вони стояли на плечах гігантів, і вони наслідували те. Це одна з головних причин. Сьогодні я дуже люблю молодих і завжди і викладав, і підтримую. Але іноді таке у мене відчуття, що вони відкривають Америку. І я дуже радий, що поруч з молодими, котрих треба підтримувати, я сам сказав, що треба ходити дипломів дивитися фільми, поруч з ними, скажімо, я узнав, що В'ячеслав Кристофович запущений. Це взагалі, як на мене, дуже високого гатунку митець і тому подібне. І я впевнений, щоб він не зняв, це буде з творчого доробку, це буде дуже цікава річ. Це буде прокатним, дуже там вдалим, це я не знаю, і я навіть його сценарій не читав, але сам факт, що це митець. І, можливо, і до мене, і до мені подібних також дійде черга. Думки є, плани є, але, ну, ви знаєте, це якось несерйозно говорити про них в телеефірі і називати конкретні речі. Ну, краще, щоб все втілювалося в життя і дивитися на великих екранах. Дякую, що знайшли час, дякую, що завітали. Глядачам нагадаю, що Пилип Іллєнко, голова Державного агентства України з питань кіно, а також Олег Фіалко, кінорежисер, сценарист, народний артист України, член-кореспондент Національної академії мистецтв України, були гостями програми «Київ Лайф». Завтра в цій студії будемо...